Вечір добрий. Початок нового робочого тижня. Ми говоримо про події понеділка сьогодні у випуску. У Вінниці одним вишем стало більше. Донецький національний розпочав новий навчальний рік. Як українські товари у попиті за кордоном? Чи є життя на дачах? Плюси і мінуси прописки в садових будинках. 1 вересня, 3 листопада. Сьогодні Донецький університет відзначає своє друге народження і початок нового навчального року у Вінниці. Нагадаємо, три тижні тому через складну політичну і воєнну ситуацію 70% викладачів та майже стільки ж студентів Донецького національного переїхали у наше місто. Разом з собою вони привезли і прапор свого вишу. Його урочисто внесли на святкову лінійку. Вона відбувалась в адмінбудівлі колишнього діамантового заводу, де тепер базуватиметься університет. Студентів та викладачів. З початком навчального року привітав міністр освіти та науки Сергій Квіт і навіть запропонував ректору свої послуги – взяти його до вишу викладачем. Каже, на одного професора та доктора було б більше. Поздоровлення новосели отримали і від міської та обласної влади. Щоправда, вчитися молоді люди почнуть з другого семестру, поки не вирішиться питання з гуртожитками та повністю не відремонтують аудиторії «Кристалу». За досить короткий період часу, фактично за місяць, ми змогли налагодити тут і тепло, і світло, то, що тут не було. І саме головне, що саме спільна робота і облдержадміністрації, і Міністерства освіти, і ректорату. Університет не просто так приїхав як бідний родич, але це великий університет, він має великі асигнування, він має свій бюджет, і цей бюджет передусім має використовуватися. І все хорошо, я рада, що ми все-таки переїхали, що продовжуємо своє обучення в Україні. Ждемо вже швидше, щоб почалися аудиторні заняття, дуже хочемо, сподіваємося, ну, віримо, що все буде хорошо. Україна приречена на реформи. Принаймні, угода про асоціацію з ЄС, на думку експертів, є тим інструментарієм, який змушуватиме новий уряд змінювати законодавство на користь вітчизняних товаровиробників. Якщо йти до цього цілеспрямовано, то, на переконання фахівців, в найближчі 5 років країна стане якірним торговельним партнером для Європейського Союзу. Які українські товари наразі користуються найбільшим попитом на західному ринку, знає Слава Зарубінська. Українська сталеварна та сільськогосподарська продукція – ось що наразі цікавить європейського споживача. Принаймні, торгівля товарами цих категорій принесла державній казні найбільше коштів в рамках угоди про асоціацію з ЄС. Якщо сталеварний експорт – найпотужніший в плані надходження грошей, то аграрний – найбільший за обсягами самої продукції. Користується попитом м'ясоптиці українського виробництва. Лише за кілька місяців країна повністю використала квоту на його поставку. Продаж українського м'яса птиці в Європейський Союз був неможливий, власне, через наявність мита. І лише після початку застосування автономних торгівельних преференцій ми змогли почати експорт м'яса птиці до Європейського Союзу. Серед товарів, які по максимуму експортували до Європи, також яблучний сік та мед. Наразі ведуться перемовини щодо збільшення квоти на їх поставку. А от цукор та крохмаль на європейському ринку не пішли. Це якраз таки ознака не там конкурент від не поганої якості, а ознака того, що не було традиції торгувати з Європейським Союзом. Я думаю, що в наступному там циклі застосування цього режиму якраз таки експорт буде збільшуватися. Хорошою новиною є те, що ми зафіксували протягом останнього року зріс експорту українських компаній на 25%. Це означає, що потенціал дійсно є, і він значний. Угода про асоціацію надає величезні можливості українському бізнесу, запевняють експерти. Наголошують, ринок ЄС – це 500 мільйонів споживачів. Втім, для налагодження торгівлі владі потрібно змінювати законодавство та проводити реформи. Для того, щоб вести бізнес з європейськими, британськими компаніями, український бізнес повинен відповідати певним стандартам. Вітчизняні фахівці визнають, основною перепоною для експорту продукції тваринного походження на ринок ЄС було саме нереформоване законодавство. Наразі парламент прийняв необхідний пакет законів, що робитимуть вітчизняну продукцію конкурентноздатною. Вдалося провести весь необхідний пакет законів в сфері безпечності харчових продуктів. Мало того, що через парламент, ще й президент його підписав, зараз іде робота над підзаконною нормативною базою. Тобто ми на практиці вже бачимо позитивний вплив в цієї угоди і розвитку торгівлі з Європейським Союзом на зміну законодавства всередині країни.
Експерти кажуть, це лише початок. На черзі зміни у системі держзакупівель, захисту інтелектуальної власності, посилення економічної конкуренції. В свою чергу і український бізнес має активніше запроваджувати нові технології та стандарти. Виробничий потенціал області невдовзі планують поповнити ще одним з таких підприємств. Ми підписуємо зараз інвестиційну угоду знову з компанією «Рошен». Буде побудовано ще один новий завод по виробництву окремого виду продукції, де буде створено 600 робочих місць. Умови, завдяки яким Україна має шанс стати якірним партнером для ЄС, озвучили на засіданні регіонального клубу реформ. У Вінниці відбулось його перше засідання. Захід досить корисний, на мою думку, тому що дуже багато побоювань і багато питань виникає. А що ж таке собою являє асоціація з Євросоюзом? А що таке зона вільної торгівлі? А як адаптуватися до тих чи до інших норм для того, щоб можна було налагодити економічні відносини з Європейським Союзом. Вінницьких виробників, зокрема, цікавили питання кредитування, в тому числі валютного, а також як вирішити проблему сертифікації продукції, аби вона відповідала європейським вимогам. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Перевести дачу в житловий фонд дозволив українцям уряд. Тепер прописка на дачі стане реальністю. Наприкінці вересня Кабмін підготував відповідний законопроект щодо переведення садових і дачних будинків у житлові та подальшу реєстрацію у них місця проживання. Закон підписав президент, тож вже за місяць Кабмін має розробити і механізми його впровадження. А от у Вінниці зареєструватися на дачі можна вже майже 2 роки. Та користатися таким правом поспішають не всі постійні мешканці дачних масивів. Про процедуру прописки на дачі Лариса Бондар. Аня Муляр у будинок в одному з житлово-дачних масивів Вінниці разом із родиною переїхала майже рік тому. Дівчина каже, раніше жила на 5-му поверсі хрущовки, ліфта у ній немає. Коли в родині народилося 2 дітей, вирішили йти ва-банк. Квартиру продали, натомість придбали будиночок на дачах. Утеплили його, провели зручності і тепер зовсім не шкодують про свій вибір. Лишилося вирішити питання з пропискою. Для всіх соціальних виконань всяких там потреб, і дітей потрібно приписати, і садочок, і школа, і лікарню. Я думаю, що без цього якось неправильно трошки. Прописатися на дачі виявилося не так вже й просто і не дешево. Доклавши зусиль, родина змогла зареєструвати у будинку лише чоловіка. Та й то не без проблем. Ми приписалися до батьків, як звичайно. У нас тут батьки недалеко живуть, я з дітьми. Чоловіка приписали сюди, у відділі юстиції. Потім, коли ми прийшли літом приписуватися з дітьми, чоловік сказали, ми вас вже мали їхати шукати, вам не дозволено прописуватися. А потім в паспорті йому поставили штамп скасовано. Тепер родина покладає надії на вирішення питання на загальнодержавному рівні. З вересня уряд дозволив українцям приписуватися на дачах. Процедури приписки мають розробити вже до кінця листопада. Це не лише штамп в паспорті. Це дуже серйозна, складна процедура, яка підрозуміває дуже багато пунктів між собою. Деякі – це реєстр виборців, це військовий, військомати, це поштовий зв'язок, це медичне обслуговування, це навчання. Тобто це прив'язка до адміністративно-територіальної одиниці. Поки урядовці розробляють механізм прописки у дачно-житловому об'єднанні «Вінницькі хутори 1», люди приписуються вже декілька років поспіль. Ще в 2003 році масив приєднали до міста. Згодом провели газ. Декілька років тому всім вулицям присвоїли назви. А коли міська рада дозволила вінничанам реєструватись на дачах, запустили механізм. З 800 ділянок 300 мають постійних мешканців. З них вже зареєструвалося більше 50 осіб. Зареєстровано небагато людей. Очевидно, причина в тому, що все опирається в кошти. Люди не можуть здати будинок в експлуатацію, тому що це на даний момент коштує від 5 до 6 тисяч гривень. Це знов-таки для пенсіонера чи молодої сім'ї, яка має одного годувальника, є багато дуже молодих мам з маленькими дітьми. Це знов-таки це великі гроші, люди не можуть цього зробити. Змушені бути зареєстровані чи в батьків, чи по попередньому місцю проживання. Тож у дачно-житловому об'єднанні сподіваються на спрощення урядом процедури, адже чим більше мешканців тут припишеться, тим кращі шанси для розвитку всього масиву. Можливо, тоді для нас створять або квартальний комітет, або нас приєднає до якогось вуличного комітету, тому що фінансування вуличних комітетів і квартальних комітетів проводить міська рада. Вони отримують кошти на підтримання якогось порядку. Все, що тут робиться на нашому масиві, ми змушені робити за свої кошти.
Приписка за місцем проживання дозволяє людям вирішити ряд щоденних проблем від виклику лікаря на дім до голосування на дільниці поряд. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Ну а ми продовжуємо випуск у другій частині про таке. Обережно пішохід, кожна третя аварія з їхньої вини. Вночі стріляли. Осінні ярмарки завершились, коли наступні? Сезон полювання на пішоходів відкрито. Місяць працівники ДАІ стежитимуть за тим, як пішоходи виконують правила дорожнього руху. За статистикою, кожна п'ята аварія стається з вини саме цієї категорії його учасників. Тож з профілактичними бесідами та відеороликами про жахливі автопригоди даївці вирушили на дороги міста. Обережно на дорозі. Державтоінспекція Вінниччини проводить профілактичні акції під умовною назвою «Пішохід». Підгучну мовець та з підвищеною уважністю даївці стежили за тим, як пішоходи виконують вимоги дорожньої грамоти. Але шукати порушників не довелось. Вони просто кидались під колеса автомобілів. І у кожного свої на то виправдовування. Багато сумок, і я думаю, навкосую мені. Зачекайте. То ви ж наражаєте на небезпеку себе. Давайте я вам вручу таку пам'яточку, щоб ви почитали і після цього не порушили правила. Не буду більше, кидайте в сумку. А ви на автобус пішете? Так, так. То дивіться, ви ж наражаєте на небезпеку своє життя, здоров'я. Буду обережний. Буду обережний, ребята. Безвідповідальних пішоходів запрошували у профілактичний автобус і крутили їм кіно. У ньому реальні кадри дорожньо-транспортних пригод, які трапились з вини пішоходів. Жахливе враження. Говорить про те, про що говорить, що треба дотримуватися всім правил – і водіям, і пішоходам. Серед основних причин ДТП даївці називають раптовий вихід на проїжджу частину та перехід поза зеброю. У двобої людини з автомобілем найбільше ушкодження отримує саме пішохід. Це травми різного ступеня тяжкості, від закрито-черепно-мозкових травм до різних переломів та різноманітні тяжкі травми. У ДАІ кажуть, найчастіше люди опиняються під колесами у темну пору доби. Тож радять чіпляти на одяг флікери, світловідбиваючі елементи. Вони мають різну конфігурацію і легко кріпляться. При попаданні світла фар на даний флікер пішохода може бути помітно до 400 метрів, що дає змогу самому же водію зменшити швидкість, а також оцінити правильно дорожню обстановку. Вартість флікеру від 15 до 40 гривень. З роками його властивості не зникають. Під час проведення операції під умовною назвою «Пішохід» порушникам флікери дарували. Це потрібно постійно використовувати, носити на руці, коли ти знаходишся на вулиці, ввечері, да, особливо в темну пору доби, і тебе буде досить добре видно водіям. Коли ти будеш переходити дорогу, будуть бачити, що дитина переходить дорогу, що йде саме пішохід. Віка, ти знаєш, де потрібно пішоходам переходити дорогу? Вже да, знаю. У ДАІ нагадали, за перехід дороги в недозволеному місці чинним законодавством передбачений штраф. Та стягнути його можуть тільки з тих, хто має при собі посвідчення особи. Виносимо штраф від 51 до 85 гривень, зависить від людини. В основному люди буває соглашаються, то ми пишемо 51 гривень. І в 15-денний термін вони зобов'язані заплатити даний штраф. Утім, на штраф автоінспектори особливо не сподіваються, а більше на свідомість людей. Хоча наразі статистика свідчить, кожна третя аварія трапляється з вини пішоходів. Олена Гук, Олег Литвінцев, телеканал «Віта». Вінницький трамвай підстрелили. Сталося це у неділю о 9:30 вечора. Трамвай рухався у напрямку залізничного вокзалу. Щойно заїхав на центральний міст, скло прострелили. Зараз міліція шукає стрілка. Вадим Потатуєв дізнавався подробиці. Гучний хлопок і лобове скло трамваю помутніло від павутиння тріщин. Кондуктор з водієм висадили пасажирів. На щастя, постраждалих серед них не було. Рух по колії відновили лише за 40 хвилин після того, як міліція оглянула місце пригоди. Підстрелений трамвай відправили у ремонтне депо. Було видно механічне ушкодження на зразок проникаючого від кулі чи від пневмового пістолета. Подібно до такого. Скло не розсипалося? Скло не розсипалося, воно зроблене для запобігання ушкодження, що воно просто пускає тріщини, не розсипається на мілкі частини.
Вранці понеділка трамвай з новим склом вирушив на маршрут. Ремонт обійшовся у 2,5 тисячі гривень. Ще 1300 транспортна компанія втратила на простої. Я просив би ще раз тих людей, які бачили чи щось чули, будь ласка, допоможіть цьому. Ця інформація буде конфіденційна і ніхто про це не знає, але нам треба розкрити. Тому що до цього у нас стріляли в автобуси, в трамвай, і ці хулігани були знайдені. Зараз із стріляниною на центральному мосту розбирається міліція, а у транспортній компанії серйозно замислились над встановленням відеореєстраторів ще й на трамваях. В усіх автобусах та тролейбусах вони вже є. Вадим Протуєв, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Традиційні продуктові ярмарки завершились. Цього року їх провели 6. Виробники везли на продаж цукор, м'ясо, овочі, фрукти та олії власного виробництва. Наторгували більше 7 мільйонів гривень. Спеціально для червоних базарів проспект Юності цього року не перекривали. Що і по чим було на останньому з них, знає наша Тетяна Орлова. Більше 7 мільйонів гривень наторгували цьогоріч сільгоспвиробники під час осінніх ярмарків. Щосуботи вони привозили до міста фрукти, овочі, м'ясо, олію, цукор та крупи власного виробництва. Кажуть, на ярмарку торгувати вигідніше, бо за місце не платиш, та й попит більший. Ціна трошки менша, нічого. Ми виробники, ми раді, хай люди беруть для себе. Дешевше, того і продажа більше. А за счет оборота нам краще. Всі доволі. Отриманий прибуток дозволяє виробникам виплачувати заробітну плату працівникам, податки та вкладати кошти у розбудову підприємств. Кажуть, у міському департаменті адміністративних послуг підзаробити на ярмарках могли і власники присадибних ділянок. Ми їм поставили прилавки, створили їм ці умови. Звичайно, це не налаштовано було на 150-200 чоловік, і ми бачимо, що сьогодні тих прилавків, а вони розраховані на 50 чоловік, не вистачає. Але ніхто їх не трогає, ніхто до них не підходить, їм дають можливість, ми з розумінням до цього ставимось, але це тільки виключно в період ярмарку. Цьогоріч під час червоних базарів Юності не перекривали, врахували побажання мешканців прилеглих будинків. В минулі роки вони скаржились, ані самі, ані екстрені служби до них під'їхати не можуть. Сама головна проблема – це те, що наші підприємці на ринках, вони займали місця виробників ще з четверга, то й з п'ятниці. От вони не давали можливість виробникам заїхати, контролювати, коли 300-400 автомобілів, практично це неможливо. От, і це впливало саме на ціну продукції, на якість продукції. І в нас дуже була велика кількість скарг саме з того, що торгували не підприємці, які вважаються виробниками, а саме підприємці, які торгують там на привокзальних ринках, там на інших ринках. Тобто ті, які купують продукцію, просто перепродають її саме на ярмарку. Вінничани відвіданими осіннього ярмарку задоволені. Кажуть, зробили запаси на зиму та ще й трохи заощадили. Якщо на ринку, то там може бути навіть, напевне, з 10 карбованців. А тут ні. От масло, дивіться, яке дешево. І це ж хорошо, коли люди купляють. Ой, з усім, ну як даром. Тільки бери торбу і неси додому. Я б не сказала. Десь так же, просто що тут більше сільгоспродукції, її близько довести додому. Можна договоритися за доставку. Все, так то все так же саме. Цієї осені у місті провели 6 ярмарків. Щовихідних на них збиралося до сотні виробників. Наступні червоні базари можуть влаштувати напередодні новорічних свят, якщо у продавців буде бажання і товар відповідної ціни та якості. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». А саме в ці хвилини 40 бійців АТО, які лікуються у військовому шпиталі, знаходяться на концерті Віктора Павліка. Ще вдень співак навідався до поранених, аби подарувати їм квитки та запросити на концерт. Військові охоче фотографувались та брали автографи у гостя. У свою чергу Віктор Павлік пообіцяв, що 13 листопада приїде у шпиталь із концертом, аби підняти бойовий дух пораненим захисникам. Дістати з будинку офіцерів, де сьогодні проходить концерт, військовим допомогла міська рада. Надала спеціальний автобус із низьким пандусом. Безкоштовні квитки отримали також ветерани, афганці та діти-сироти. Люди підходять, підтримують, піднімають, можна сказати, бойовий дух. Приємно, що нас ще не забули. Приємно, коли люди приходять, підтримують. Я відчуваю, що виходячи з палати, хлопці посміхаються. Це вже добрий, як то кажуть, знак. І залишивши їм там якісь автографи, ще щось, я добре слово сказав, що так далі. Якусь маленьку лепту я від себе, виходить, теж вношу.
Такими подіями розпочався інформаційний тиждень. Завтра новий день і свіжі новини. Про них, як завжди, о 19:00. Ну, а наші матеріали доступні в інтернеті, адреса на екрані. А я дякую вам за те, що довіряєте. Прогноз погоди далі не пропустіть. Гарного вам продовження вечора. До побачення. 4 листопада, за прогнозами синоптиків, погода у Вінниці мінливо хмарна, без опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі становитиме +1, -4, вдень +6, +11.